Семеро людей загинуло внаслідок шторму Ксав'єр у Німеччині, двоє у Польщі. Більшість жертв через дерева повалені вітром, швидкість якого досягала 180 км на годину. Зокрема, німецька поліція повідомила, що 72-річний чоловік у Бранденбурзі загинув від падіння гілки дерева, коли намагався розблокувати дорогу. У пожежній службі Польщі кажуть про майже 10 тисяч викликів через наслідки негоди. Повідомляється, що шторм зруйнував дахи 890 будівель та повалив близько 9 тисяч дерев. За даними Урядового центру безпеки, майже 714 тисяч поляків залишилися без електрики. Більшість із них у Любузькому воєводстві. В обидвох країнах частково не працює наземний громадський транспорт. Німецька залізниця скасувала десяток потягів. Для пасажирів, які застрягли в дорозі, внаслідок шторму було організовано ночівлю в готелі, а також у спортзалі однієї з гімназій. У столиці Німеччини оголошено надзвичайний стан.